За час повномасштабного вторгнення в Україні росіяни вбили 490 дітей, 1031 зазнав поранень. Проте насправді постраждалих значно більше, адже війна травмує ще й психіку. В Охматдиті організували проєкт ментальної допомоги. Наймолодших пацієнтів лікуватимуть музикою. Перший сеанс незвичної терапії слухав і Даніїл Снісар. Дитяча лікарня «Охматдит». Музики роблять останні приготування перед концертом для пацієнтів закладу. Тут гратимуть класичні та народні українські твори, щоб допомогти дітям відволіктися від реалій війни. Війна не лише руйнує матеріальні об'єкти, не лише руйнує спадщину, не лише руйнує нашу екологію, а руйнує наші душі. Це проєкт, який відбувається вперше в Україні. А саме відновлення діточок військових і мешканців деокупованих територій саме під час війни. Да, метод музика арт-терапії, він не є новим, але вперше ми робимо це під час війни. Серед пацієнтів Охматдиту чимало дітей, які опинилися у лікарні саме через воєнні події. Дехто разом із батьками рятувався від обстрілів. І це лишило слід на здоров'ї. Захар – один із таких пацієнтів. Іноді це було, коли хочу то, а я в автомати граю, мені ноги трясуться, я не знаю чого. Вже дуже сильно хочу ігрушку достати. Ілі починається голова дергатися. Раніше я дуже сильно болів, я не можу, цими днями лежав, я цими днями капався, а зараз я вже бігаю, пригаю. Війна підкосила здоров'я 10-річного хлопця після того, як йому довелося покинути рідне місто – Бахмут. Про тодішні події хлопець пам'ятає небагато, але мріє повернутися до свого улюбленого місця там. Але я рос. Там було дуже мороз. Діти, вони іноді не можуть проявити свої почуття, вони не можуть висловити, але 100% вони це все відчувають. Зараз жодної дитини на Україні немає, яка тим чи іншим чином не переносила б війну. Хтось був в евакуації, хтось сидів в підвалах і сидить зараз, хтось втратив батька. Тому от такі проекти, вони дуже потрібні. Це не просто концерт з випадкових творів, а спеціально розроблена терапія. Композиції Вівальді, Моцарта, українські народні «Два дубки», «Ніч така місячна» – мелодії підбирали професійні психологи. Розуміючи, що втрачена безпека дитини, внутрішня безпека, у нього високий рівень тривоги, наша вся задача – створити цей комфортний простір, щоб він був психотерапевтичний. Ще одна мета – наукова. За допомогою музики і психологічних досліджень фахівці напрацьовуватимуть теоретичну базу для розвитку терапевтичної галузі. Під час концерту психологи взаємодіють з дітьми, щоб дізнатися, як музика змінює їхній психоемоційний стан. Потім ці результати узагальнять. І цим унікальним науковим надбанням зможуть користуватися лікарні всього світу. Музикотерапією задоволені і діти, і їхні батьки. Вона розслабляє трохи. Некоторі музики не трохи розслабляють. Я бачу по дитині, він і співав, і танцював, і хлопав. Ну, дуже йому сподобалось. Якщо ще будуть виконувати? Обов'язково. Дуже дякую. І це не лише спосіб поліпшити ментальне здоров'я, а й можливість пізнати історію, вважають юні слухачі. Щоб нинішнє покоління більше звертало увагу на класику, а не сучасну музику. Мені понравилось. Все супер. Я дуже люблю класичну музику, особливо коли вона отак вживу. Це дуже надихає, розслабляє. Я чуть не заплакала. Проєкт, який реалізують в Охматдиті, триватиме 4 місяці. Музикотерапія передбачатиме і групові, і індивідуальні заняття. У планах оркестру також музична реабілітація жителів деокупованих територій і військових у гарячих точках. Даніїл Снісар, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.